Я хочу подати приклад. Усі сьогодні, чи хтось хоче побігти з привату, бояться за свої гроші, за свої заощадження. Я хочу від слів до діла і продемонструвати приклад протилежно. У мене ніколи не було рахунку в приваті. Я сьогодні відкрию там рахунок. Я принесу туди якісь гроші. Частина моїх заощаджень лежить в Державному ощадбанку. Сьогодні, максимум завтра, я відкрию рахунок в приваті. Для того, щоб продемонструвати всій країні упевненість, спокій. Ви ж розумієте, я не дурак, щоб свої гроші віддати куди завгодно. Якщо я їх понесу в приват, значить я йому довіряю. Якщо я поніс свої гроші в Ощадбанк, значить я довіряю Державному Ощадбанку. І ще один банк, де в мене невелика сума лежить, це банк «Аркада». Чому «Аркада»? Тому що це той банк, який єдиний в Україні будує житло. От я вважаю, що сьогодні одна із ключових завдань – це будівництво житла для українців. І оті 40 мільярдів гривень, які під подушками зареєстрували в електронних деклараціях, я звертаюся до всіх державних чиновників – від президента, прем'єра, депутатів, міністрів. Понесіть 40 мільярдів гривень в державні банки. В Ощадбанк, в Ексімбанк, Укрзалізбанк, понесіть у приват, понесіть в Аркаду, понесіть будь-який інший український банк. І тоді не буде потреби ходити побиратися за кредитами Міжнародного валютного фонду. Я це зробив. Всі свої заощадження, які в мене більшість, які в мене були, я всі поніс і поклав в Ощадбанк. Відкрию рахунок у приваті. Я вірю Україні. Я вірю в майбутнє України. Я не збираюся звідси тікати, в мене немає хатинок ні в Швейцаріях, ні за кордонах, офшорів там немає. Все, що в мене є, є в Україні. Тому що це моя земля, тут мої діти, сьогодні в моєї доньки день народження. Сподіваюсь, що встигну її привітати теж. Тому я довіряю Україні. Але від слів до діла. Всі, хто мають гроші, понесіть і продемонструйте цю підтримку українській банківській системі. Гонтарева грабує українців, а давайте зробимо протилежне. Чому вони грабують українців, нинішня влада? Тому що вони не пов'язують своє майбутнє з Україною. Мені нема куди їхати. Моє майбутнє, моє нинішнє, моє минуле тут, в Україні. Тому я свої гроші несу в українські банки. І закликаю всіх це зробити. Усіх, хто має гроші, не під подушками тримати, не по міжнародних валютних фондах ходити з просягнутою рукою, в обмін, піднімаючи пенсійний вік, продаючи землю. Віднесіть 40 мільярдів гривень на рахунки, ось вам інвестиції в українську економіку. Доступне житло для молоді, кредити для фермерів, підтримка національного виробника. Дякую. І сподіваюся, що моєму прикладу послідують усі інші. Голова Національного банку Гонтарева має піти в відставку. Я не довіряю Гонтареві, але я вірю в Україну. І я вірю у нашого національного виробника і в наших людей. Гонтарева – це не Україна. Гонтарева – це не українці. Гонтарева – це минуле, так само як Порошенко, Лазаренко, Тимошенко і всі інші. Вони – ганебне українське минуле. Майбутнє за молоддю, майбутнє за українцями, а не за оціми перекотиполе без роду племені, які сьогодні грабують країну. Майбутнє за Ляшком. До побачення.